Був не страх, що я загину, це було чітке усвідомлення цього. Буде больно, кажи. Буде больно, хай буде. Я чомусь спіймала себе на думці, що якщо існує якийсь різновид пекла на землі, то він знаходиться якраз таки у Пісках зараз. Йшла 12-та година чергування. Щонайменше 20-30 поранених на 3 позиції, які ми охоплювали на день. Щонайменше. Настя, иди к перебинтованному, этот очень много говорит, значит он точно целый. Знищив сам голими руками ворожу позицію, сам підпалив сірниками танк. Ні, слухайте, насправді героями є оці от прості хлопці. Вони просто беруть зброю, їм кажуть, починається штурм ворога. Вони виходять і вони роблять свою роботу. І це насправді невимовно круто. Я Настя, боєць Збройних сил України, парамедик, і ми зараз знаходимося в одній з доволі таки найгарячіших точок Донбасу. Так, Настя, розкажи про початок повномасштабного російського вторгнення. Як воно для вас почалося, чи ви були готові до цього? Звісно, як будь-який боєць, який має вже певний досвід і ще до повномасштабного вторгнення, для мене це було не новиною, тобто це було цілком вирогідно і цілком очікувано. Враховуючи те, що я сама з Харкова, для мене, власне, і головною мотивацією от моєї служби, моєї боротьби протягом 5 років якраз таки було оце от розуміння, що рано чи пізно проблема, як тоді більшості людей здавалося, винятково Луганської та Донецької областей, торкнеться і от власне моєї області та тих, що так само знаходяться близько до кордону. Тобто, що це глобальна проблема всієї України і рано чи пізно повномасштабне вторгнення ворога є неминучим. Це точно не було ось нарешті воно почалося, але це знову ж таки була десь на звіриному інстинкті, от якийсь такий страх. Страх через те, що знову ж таки мої батьки знаходяться у Харкові, місто, у яке прилітають ракети, яке одне з перших понесло певні урони. І це була колосальна тривога за своїх рідних, які на той момент в епіцентрі подій знаходилися. Ти боялася за своїх рідних, а безпосередньо знаходячись в Донецькій області, ти не боялася того, з чим тобі доведеться зіштовхнутися так повномасштабно? Знову ж таки, у мене завжди є максимальна тривога за цивільне населення, тому що це люди, які не готові до такої дійсності. А хто знаходився на Луганському напрямку, на Донецькому, в принципі, для них нічого дивного, нічого нового, у них вже є досвід, у них вже є моменти виживання в цих реаліях. Тобто там ми всі розуміли, що буде гірше, аніж було. Так, ситуація буде доволі таки критичною, як, власне, зараз і відбувається. Але, тим не менш, військові готові. Цивільне населення – ні, для них це стрес. Перше твоє таке бойове зіткнення, де ти зрозуміла, що ось вона повномасштабна війна? Для мене, власне, боротьба на тлі повномасштабного вторгнення почалася 28 лютого, коли частина нашого бойового підрозділу висунулася у Маріупольському напрямку. Тоді доволі таки точилися запеклі бої у тому напрямку, але, напевно, ще не було визнання реально критичності ситуації, яка відбувається, не було ще визнання того, що з Маріуполем трапиться оця жахлива історія, яка буде. І, власне, 13 людей, тоді наша група, зібралися і висунулися в напрямку Маріуполя. Тоді у нас якраз була мета досягти цієї локації і там продовжити свою роботу. Власне, цього, на превеликий жаль, так і не сталося. Що саме відбувалося там, ось крім боїв, хто ще поряд з тобою зустрічав російських окупантів? Насправді, однією з таких найяскравіших історій, які мені запам'яталися саме з того виїзду, була ситуація, яка трапилася якраз на стику Донецької і Запорізької областей, в одному з тоді доволі таки небезпечних місць, де, власне, місцеві мешканці пліч-опліч з нашими військовими, вони зустрічали ворога, розуміючи, що ситуація доволі таки критична. Вони оці звичайні робочі мужики, які, знаєте, цей такий усталений образ в спортивках, хтось з них вже встиг намутити там піксельний бушлат, хтось
просто от в чому був, в тому вийшов. Десь людей за 20 стояли недалеко від військової бази наших захисників і просто робили коктейлі Молотова. І от проходить інформація, що на нас наступають, цілком вирогідне оточення, а от ці звичайні прості люди, які жили там своїм буденним життям, жінки і надалі так само, ніби нічого не сталося, приходять, готують їжу нашим військовим, допомагають, власне, чим можуть. А ці от чоловіків за 20, вони стоять і готують коктейлі Молотова. Тобто кажуть, що от зараз іде наступ, а вони стоять, їх готують. І тоді от я на них подивилася, і єдине, про що я подумала, все-таки вони відважні. І це дуже круто. Що ще тебе дивувало? Ось згадай ці події, так, битви за Маріуполь. Що тебе, можливо, вразило на той момент? Вразило? Мене завжди вражають звичайні люди, які звичайними вчинками насправді показують надзвичайну відвагу. Дуже круто йти пліч-опліч з тими, хто не боїться, з тими, хто робить впевнено кроки, розуміючи, що от кожен його бій може бути останнім, хто чинить супротив. Дуже круто бути впевненим у підтримці, впевнених, що ти крокуєш пліч-опліч з тим, хто дивиться в одному напрямку з тобою. І він розуміє насправді не стільки цінність свого життя, як цінність того, що він робить, і цінність того змісту, який він вкладає в це. Кількість поранених і загиблих, так, після повномасштабного російського вторгнення, вона зросла в десятки разів. Тебе як медика це шокувало? Як ти змусила перебороти себе? Зі свого особистого досвіду скажу, що от за час повномасштабного вторгнення, якраз таки, і за 5 років моєї служби до того, у мене колосально у рази зросла кількість як поранених, так і загиблих. На превеликий жаль, це от реалії, з якими ми стикаємося. Чи це вразило? Це важко. Це дуже важко. Особисто мені дуже важко, коли мене торкають історії людей, от, з якими ти працював пліч-опліч, а потім він або поранений, або загиблий. І у тебе трапився такий момент, що на якомусь проміжку часу ти трошки зазирнув, так як у маленьке віконечко у його особисте життя, він чимось з тобою поділився, і ти потім сидиш, згадуєш ці моменти і думаєш, ну чому ж воно так несправедливо, йому б жити, у нього там такі плани були, у нього там діти, його хтось чекає. От оці от банальні, особисті, якісь сокровенні речі, вони торкають, але це краще йдеться про моральний аспект, який добре, коли не заважає роботі. Одна з нещодавних історій, яка от трапилася, це була дійсно одна з найгарячіших точок нині Донецької області. І ми працювали з хлопцями, якось з певною кількістю ми потоваришували ближче, з кимось спілкувалися, сиділи ввечері, разом пили чай, говорили про якісь моменти особистого життя чи плани на майбутнє. І от один хлопець, не буду називати його позивного, такий каже: слухайте, друзі, у мене от жінка вагітна, вона завтра йде робити перший знімок УЗІ. І от сам ще не знаю, хлопчик чи дівчинка, так чекаю, от запам'яталося, що о 3-й дня вона завтра йде робити знімок. Ну, ми ж такі, добре, розкажеш потім про результат. І тут от відбувається цей наступний день. Всі ж: друже, 3-я година, давай щось кажи, там, почекайте, сам жду. І потім він видає: слухайте, у мене буде донька. Всі ж такі: клас, вітаємо. Ну, дійсно, чомусь у такі прості, щирі моменти людина, яку ти ще пару днів тому навіть не знав, вона стає тобі якоюсь рідною, близькою, і ти страшенно от поділяєш з нею цю от радість. І наступного дня, знову ще з вечора почалися загострення, наступного дня доволі таки серйозний бій прийняли хлопці. І, на жаль, цей побратим 300. Ми надаємо йому допомогу, і я розумію, що, в принципі, як медик я тоді схибила, тому що я дозволила якесь місце особистим емоціям. Ми виконали свою роботу, але от цей момент чомусь мене не полишав. Здавалося, ще вчора людина дізналася, мабуть, найщасливішу новину у своєму житті, а зараз він сидить, і він не важкий 300, він середній, його врятують, все буде добре. Але чому воно так відбувається? Якесь таке, знаєте, загострене почуття несправедливості. Так само, як другий побратим каже:
да я не загину на цій війні, все буде добре. Він був один з командирів, один з перших йшов, і він каже, я не загину на цій війні, я в цьому впевнений, тому що я дружині другу дитину пообіцяв, от після перемоги маю ж зробити. Тому насправді такі прості історії простих людей, вони для мене є дійсними героями. Вони рухаються далі. А як тобі, як дівчині медику, так, доводиться під цими обстрілами, під танковими, під ракетними, під обстрілами з літаків, як доводиться переборювати себе і надавати допомогу? Тобто різні ж все-таки бійці трапляються різних соціальних слоїв, з різних регіонів. Тобто це взагалі всі люди різні. Під обстрілами вони взагалі зовсім різні. Іноді буває морально важко. Але, знову ж таки, моральне виснаження, воно, гадаю, є у кожного, хто так чи інакше працює на лінії фронту. Завжди на курсах з тактичної медицини я от хлопцям, своїм курсантам пропагую, що коли у вас є поранений, обов'язково перше, що ви робите, виходите з ним на комунікацію, якщо він у свідомості. І особисто мені страшенно допомагає говорити з пораненим. Я розумію, що таким чином я його відволікаю, але знову ж таки я допомагаю собі. Тому що, знову ж, ти чуєш, що людина тобі щось розказує, у неї є якісь цінності, вона чимось з тобою ділиться. І таким чином для мене це момент навіть відволіктися від роботи, яка вже за 5 років по факту набула стану автоматизму. І, власне, от це такий мій невеличкий рецепт боротьби. А як ти не дозволяєш собі захопитись цими емоціями? Так, кожному хочеться допомогти, але не можна переносити весь біль через себе. Як ти залишаєшся, скажімо, при розумі? Я думаю, що час і досвід – це доволі такі гарні чинники, які притуплюють у тебе емоції. І тут завжди треба тримати здоровий глузд, тому що з одного боку ти не маєш стати черствим і байдужим і сприймати це просто як роботу, але з іншого боку маєш трошки абстрагуватися. Знову ж таки, я не вірю жодному бійцю, який скаже мені, що от йому ніколи не було страшно. Страх, це погано, але це реалії. Ось зовсім недавно, я кажу, ми не будемо говорити, де це відбулося, ми з тобою про це проговорювали. Зовсім недавно ти була на позиції, де російські танки знаходилися за 150 метрів від вас. І при тому ти далі продовжувала працювати, виконувати свою роботу. Дехто з багатьох воїнів ламається. В чому? Як тобі вдалося? Ось невже не було страху, що ти загинеш? Звісно, був. Я навіть скажу, що це в якийсь момент був не страх, що я загину. Це було чітке усвідомлення цього. Просто от як факту, який ти приймаєш. Та, на превеликий жаль, іноді бувають і такі ситуації, коли ти, в принципі, розумієш, що 90% є якийсь янгол, який платить за те, щоб у тебе все добре було, і є якийсь, який платить за те, щоб у тебе щось погано трапилося в житті. І от мені завжди здається, що от оцей янгол платить більше за те, щоб у мене все вийшло. Тому насправді деякі моменти з пораненими, що людину вдалося врятувати, людина вижила. Якісь моменти, що ми вийшли з критичної ситуації, коли шанс вижити зводився просто до нуля. Мені здається, от все-таки, скільки ти приносиш чогось хорошого у світ, воно якимось чином до тебе повертається. І, мабуть, все-таки мені хочеться вірити, що щось таке хороше я зробила, якщо от у цей момент нам пощастило. Я знаю, що ти приймала участь в боях, так, це теж була сама гаряча точка, одна з самих гарячих точок. Це були бої за селище Піски поблизу Донецька. От, розкажи про цю історію, про сторінку свого життя. Тоді, коли ми повернулися з крайнього виїзду, який відбувався на тоді ще нашій території, я чомусь спіймала себе на думці, що якщо існує якийсь різновид пекла на землі, то він знаходиться якраз таки у Пісках зараз. Тому що щонайменше 20-30 поранених на 3 позиції, які ми охоплювали, саме у мене і у другого мого медика, було на день, щонайменше. Тобто кількість втрат, кількість загиблих і поранених тоді була колосальна.
І знову ж таки, ми говоримо про якусь моральну втому, про якийсь страх. Там, на превеликий жаль, навіть чисто фізично не було можливості собі таке дозволити, тому що за роботою ти не встигав навіть зібрати думки докупи. Ти просто механічно виконував свою роботу, тому що поранені невідомо звідки вони постійно з'являлися коридору. Цей крихітний коридор, де вони зазвичай приходили і залишалися, з тих, хто сам міг прийти. Він ніколи не був порожній. І ти акцентувався на двох аспектах. На поранених і обабіч ти просто слухав радіостанцію, щоб хоча б розуміти, наскільки все погано. Тому для мене от Піски – це якийсь такий був особистий, доволі важкий досвід. Радше навіть в плані роботи. Розкажи зараз не про себе, а про те, з тими хлопцями, які протистояли в 10, навіть більше переважаючих сил окупанта. От про них розкажи. За рахунок чого вони вдалося так довго отримати, на твою думку, Піски? І про вольові якості, про цих хлопців, про яких ти пам'ятаєш. Знову ж таки, я не знаю, що можна сказати про людей, які дійсно є герої. Чомусь наше суспільство героїзмом сприймає там. Знищив сам голими руками ворожу позицію. От сам вийшов і знищив, сам підпалив сірниками танк. Ні, слухайте, насправді героями є оці от прості хлопці, більшість з яких є мобілізованими, які не мали якийсь досвід бойових дій. І вони просто беруть зброю, їм кажуть, починається штурм ворога. Вони виходять і вони роблять свою роботу. Вони не бояться, вони йдуть. І це насправді невимовно круто. Це для мене заслуговує повагу. Та вони не будуть там розказувати вдома жінці, що вони власноруч взяли Донецьк. І ніхто про них так і не скаже, не напише там книжку, що вони герої, от вони власноруч щось зробили. Але вони зробили щось більше, аніж просто пафосний вислів, а я там був. Вони круті, вони реально круті. Хто тебе підтримує? От є люди, які тебе особисто підтримують, які поряд, так? Незважаючи так загально, ти з досвідом, так, ти багато вже років на війні, але є хтось, хто зранку чи вечір, хто взагалі каже, заспокойся, я поряд. Там, Мені страшенно пощастило в цьому плані. Мені просто страшенно пощастило в цьому плані, тому що зазвичай люди кажуть оцю пафосну фразу «мені війна нічого не дала, вона тільки забрала». Так, на превеликий жаль, мені в принципі дивно, що от хтось чекає, що війна щось дасть. Не той це процес у суспільстві, щоб від нього щось брати, там радше віддавати треба. Але знову ж таки, як би це образно не звучало, але так, мені війна дала чоловіка, з яким ми нещодавно одружилися, з яким ми вдвох працюємо як медики. І мені здається, що це просто якесь таке ідеальне доповнення моєго власного спокою, мого внутрішнього такого непохитного стану. І я впевнена, що допоки ми разом, допоки ми виконуємо свою роботу, всі максимально дивуються цьому факту, нічого собі вдвох. Хто не знає, що це мій чоловік, такі іноді хлопці підтітки. А у тебе чоловік є? Я кажу, є. І що, і він тебе відпускає оце воювати? Я кажу, так, звісно, відпускає, він поруч іде. Бачиш? Це мій чоловік, знайомся. І тому, насправді, мені в цьому плані пощастило. Я думаю, що уся тотальна підтримка, яка необхідна, якась мудрість, якесь раціональне розглядання тієї чи іншої ситуації і пропрацювання якихось моментів, які непокоять, це все містить одна людина в собі. Це дуже круто.